В Україні підвищується рівень свободи в інтернеті. Про це у своєму щорічному звіті повідомили правозахисники міжнародних організацій Freedom House. Доступ залишається вільним для більшості населення. Український ринок інформаційних та комунікаційних технологій досить різноманітний. Хоча він постраждав через більш широкі економічні труднощі в країні. Кризу після окупації Криму Росією та конфлікт на Донбасі. Як і в результатах минулорічного дослідження, Україну все ж таки називають частково вільною, адже в країні продовжують блокувати сайти, які, пояснюють експерти, на чиюсь суб'єктивну думку загрожують державі та громадянам. Також актуальними залишаються питання щодо свободи в мережі на непідконтрольних частинах Донецької та Луганської областей. Там регулярно блокують українські та закордонні вебсайти, арештовують їхніх активних користувачів та журналістів.